Наступний припинок – станція метро Пушкинская. Осторожно, двери зачиняются. Поважання пасажирів. Каб позбегнуть адміністраційного правопорушення, своєчасово оплачивайте проїзд. Припинок. Станція метро Пушкінська. Наступний припинок – лінія Міської. Наступний припинок – Юлина Марцинкевича. Осторожно, двери зачиняются. Поважання пасажирів. Проходьте, будь ласка, усередину салону. Не затруднюйтеся коли старий транспорт. Юлина Марцинкевича. Наступний припинок – Адоївська.
Адоевскага. Осторожно, двери зачиняются.